У будівлі школи села Дружне Красилівської громади є підвальне приміщення, куди в разі надзвичайної ситуації можна привезти дітей. Директорка Валентина Григорук розповідає, в школі 1-2 ступенів навчається 82 учні. Школярі початкових класів виходитимуть через центральний вхід 8-го класу, що знаходиться на першому поверсі, через спортзал, середня школа – через 2 виходи з 2-го поверху. Завідуюча господарством Людмила Полянчук розповідає, поки педагоги збиратимуть дітей, відчинятиме підвальне приміщення. Підвал площею 500 квадратних метрів зараз використовується в господарських цілях, але в разі потреби воно може бути як укриття. За 8 годин техпрацівники зможуть знести сюди всі необхідні речі. Тут будуть знаходитися діти, стільці для них, теплий одяг, який вони будуть мати при собі, і думаємо, маємо придбати біотуалети. Заступниця директора Галина Стецюк каже, діти, які навчаються в школі, місцеві батьки зможуть прибути за ними в короткі терміни. Я думаю, що в межах 20-30 хвилин батьки зможуть встигнути забрати дітей. Максимум година, тому що, можливо, там десь віддалені вулиці є. Якщо ж батьки не зможуть забрати дітей відразу, працівники школи будуть знаходитися з ними в підвалі, скільки потрібно, каже заступниця. Начальниця міського відділу освіти, науки, молоді та спорту Олена Заїка говорить, 4 навчальні заклади Красилова мають протирадіаційні укриття. У 4 сільських закладах загальної середньої освіти, які розташовані у сільській місцевості і збудовані за типовими проектами, є приміщення, підвальні приміщення, які не використовують, не є приміщеннями постійного використання для захисту. В Олешинській гімназії, що у Хмельницькій громаді, навчається 165 учнів, розповідає її директорка Анжела Кононюк. Будівля 1993 року не має підвального приміщення. Учениця 4 класу Домініка показує евакуаційний вихід, куди буде виходити її клас в разі виникнення надзвичайної ситуації. Аварійний вихід знаходиться прямо по коридорі. Мої рідні, наприклад, бабуся може за мною прийти через хвилини 10-15. Учениця 8 класу Софія показує один із виходів 2-го поверху, яким виходять учні старших класів. Ми маємо спокійно вийти з класу, взяти всі найпотрібніші речі і вийти через ось цей вхід. А батьки там приїдуть за 5-10 хвилин і зможуть забрати мене або людей, за якими не можуть, моїх друзів, за якими не можуть приїхати батьки. Заступник директора з господарської частини Віктор Дідух розповідає, школа має 5 евакуаційних виходів, 3 на першому поверсі, через які виходитимуть 69 учнів початкових класів, і 2 на другому, звідки виходитимуть 96 учнів середніх класів. Покинути приміщення всі учні та працівники мають за 2 хвилини. Директорка Анжела Кононюк говорить, дітей виводитимуть класні керівники на майданчики на території школи і будуть зв'язуватися з батьками, які зможуть забрати дітей за 10-15 хвилин. Якщо обстріли, то ми також проговорювали алгоритм. Діти знають, що потрібно в такому випадку закривати вікна тісно, двері, закривати жалюзі. У нас майже в кожному класі вони є. І знаходити в класі небезпечне місце, де не достануть обстріли. Вони знають, що потрібно лягти на підлогу. Директорка каже, попри надзвичайну ситуацію, педагоги намагатимуться всіх дітей передати рідним і тримати з ними зв'язок. Жителька Олешинського округу Тетяна Гаврилюк має 3 онуків. Каже, перш за все забиратиме їх зі школи. А їх куди будете дівати? Не знаю навіть, кудись треба ховати дітей. Діти маленькі, тож не підуть воювати. А сама піду воювати. Ми намагалися дізнатися в обласному департаменті освіти, науки, молоді та спорту про спеціалізовані укриття та приміщення, які можна під них адаптувати в школах Хмельниччини. Але телефон директорки департаменту не відповідає. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.